Основне завдання сьогодні підтягнути команду до рівня того, яке ми займали місця 10 років назад. Це там другий, третій, п'ятий в Європі. Це наше місце. Багато причин, є якісь об'єктивні, є об'єктивні причини. Ну, по-перше, раніше було дуже багато спортсменів з Кавказу у нас. Сьогодні їх немає вже. По-друге, спад пройшов із-за того, що багато виїхало. Ми своїм спортсменам мало приділяли уваги і відстаємо, будемо так казати, сьогодні дуже відстаємо.